В Україні затвердили порядок компенсації для громадян, які використовують електричні прилади для опалення своїх оселів. Компенсація буде нараховуватися автоматично на особистий рахунок споживачів. Ніяких довідок або заяв писати не потрібно. Такі компенсації будуть виплачуватися споживачам, оселі яких обладнані електроопалювальними установками, будинки яких не газифіковані або не мають центрального опалення. Також зазначає прем'єр-міністр Денис Шмигаль, виплати отримують багатодітні прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу. Компенсації розподілять між 600 тисячами українських сімей. Їх загальна сума складає 1 мільярд 400 тисяч гривень. Це рішення один з восьми кроків уряду, які дозволять знизити тарифи і встановити справедливі правила на ринку газу та електроенергії. Також урядовці країни внесли електроенергію до переліку товарів, що мають істотну соціальну значимість. До цього переліку також входять герчана крупа, борошно, яйця, антисептики, медичні маски і природний газ. Виробники таких товарів зобов'язані заздалегідь декларувати зміну їх вартості. Варіація ціни на 15% має декларуватися за 30 днів до її введення. Ілля Колтунов та Євген Клочко, Харківські звісті.